На початку осені на фоні збільшення захворюваності на ГРВІ медики попереджають – пора подумати про вакцинацію від грипу. Адже жовтень та початок листопада – це найкращий період для щеплення. Епідпоріг не перевищений і рівень захворюваності нижчий 2,5 рази. Тож організм ще має час сформувати імунітет. За даними епідеміологів, цьогоріч нас чекає новий штам небезпечного вірусу – Мічиган. Вірус грипу А – Мічиган, вірус грипу А – Гонконг і вірус грипу Б – Брисбен. Ожидается, что в этом году будет более высокая заболеваемость по сравнению с прошлым годом, примерно на 14%. Это связано с тем, что в последние несколько лет охват населения прививками против гриппа у нас снижается, в том числе снижается в нашем городе. Тож в очікуванні епідсезону нехтувати вакцинацію медики не радять. Особливо це стосується тих, хто знаходиться у зоні ризику. Це громадяни, що страждають хронічними хворобами, люди похилого віку, вагітні жінки та діти. К групі епідемічного ризику відносяться лица, які працюють з великим кількістю людей. Тобто це наша сфера обслуговування, парикмахерські, тролейбуси, кондуктора, маршрутне таксі, торговля, медицинские работники, которые по роду своей деятельности уже сталкиваются заведомо с больными людьми, конечно же, наши педагоги. Оскільки щеплення проти грипу не обов'язкове, а тільки рекомендоване, тому вакцину громадянам необхідно купувати за власний кошт або за рахунок роботодавця. Наразі в Україні зареєстровано декілька видів вакцин. Вартість їх, за даними медичних сайтів, буде близько 200 гривень. Уже почали в нашій області прививатися вакциною GC Flu. Це вакцина Кореї, вона на мировому ринку. В принципе, уже достаточно давно и хорошо себе зарекомендовала. Также зарегистрирована вакцина «Ваксигрипп», которая обычно делается в нашем городе. Это производитель «Санофи Пастер», производство Франции, страна-изготовитель. Вакцина «Инфлюенса», производство Китая, и вакцина «Инфлувак» Нидерланды. То есть эти все вакцины у нас как бы на рынке Украины, и в нашем городе, в принципе, они были. Какие аптеки в этом году согласятся реализовать, будут закупать вакцину, мы таких сейчас данных как бы не имеем. В очікуванні епідемічного сезону необхідно укріплювати імунітет і виконувати профілактичні заходи. Медикаментозна профілактика включає прийом вітамінів та імуностимулюючих засобів. А також медики радять виконувати декілька простих правил – вести здоровий спосіб життя, захворівши залишатися вдома, аби не наражати на небезпеку інших, триматися подалі від хворого та брудними руками не торкатися лиця.